Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва 92 FM. Первомайськ 105.9 FM. Вітаю, шановні радіослухачі, за календарем 11 жовтня 2024 року. І це 961-ша доба повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Дякуємо нашим героям за їх відданість та захист і робимо все можливе, аби після фронту військові могли повернутися до звичного їм раніше життя, зайнятися улюбленою справою або відкрити бізнес. При одному з вишів Миколаєва з 21 жовтня стартує проєкт, який допоможе військовим та їх родинам започаткувати власну справу, подати ідею, створити відповідний план та навчитися, як ефективно та прибутково його реалізувати. Що передбачають реалізація проєкту та який очікується результат, якими будуть етапи проєкту та хто і як допомагатиме учасникам, дізнаємося далі у програмі «Радіо День». Отож, для наших ветеранів та ветеранок, членів їхніх родин у Миколаївській та Херсонській областях стартує програма з розвитку ветеранського бізнесу. Центр ветеранського розвитку Чорноморського національного університету імені Петра Могили за ініціативи громадської організації «Майстерня добра» розпочинає впровадження програми «Бізнес ветеранів. Ідея, планування, реалізація». До 19 жовтня триває подача заявок, стартує програма з 21 жовтня цього року і триватиме до 7 грудня 2024 року. Варто зауважити, що Чорноморський національний університет імені Петра Могили має досить вагомі та успішні напрацювання у плані допомоги військовим. А минулого року при цьому закладі відкрито Центр ветеранського розвитку, який і зараз допомагатиме у реалізації програми «Бізнес ветеранів. Ідея, планування та реалізація». Наскільки це важливо, далі коментує Катерина Зуб, керівниця Центру ветеранського розвитку при Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, членкиня громадської організації «Майстерня добра». В принципі, Чорноморський національний університет з 2008 року працює з звільненими військовослужбовцями і членами їх родин. В 2014 році ми приєдналися до проєкту «Україна-Норвегія». Це був всеукраїнський такий проєкт щодо перекваліфікації ветеранів, тоді на той момент захисників-захисниць та членів їхніх родин. Вже з початком повномасштабного вторгнення також було створено і Центр ветеранського розвитку. Тобто для нас це ідея навчання і соціальної професійної адаптації, вона є не новою, ми вже маємо досвід певний. Було вивчено багато груп, у нас був успішний кейс. Групи навчалися з різними напрямками, відповідно до запитів людей, відповідно до ідей, можливо, запитів роботодавців. Ще, до прикладу, бізнес-планування був успішний кейс навчання групи по проєкту «Україна-Норвегія», в рамках якого 7 наших випускників курсів подали підготовлені бізнес-плани на гранти від місцевої влади. І 6 отримали ці гранти, тобто отримали фінансування на створення власної справи. Наш центр ветеранського розвитку діє вже трохи більше року. І за період існування центру у нас було підготовлено 2 групи фахівців із супроводу ветеранів. У 2023 році це був пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів. На базі нашого центру пройшли навчання 2 групи саме фахівців із супроводу ветеранів, як допомогти собі, як діяти в кризових ситуаціях, тобто допомогти людям максимально працювати з такою вразливою категорією населення. І ми розуміємо, що зараз наші воїни боронять Україну, тому бажаючих саме ветеранів і ветеранок, їх, звичайно, менше, ніж членів родин, тому що наразі вони зайняті, у них важлива місія. Є бажаючі із членів родин, ці люди хочуть просто навчитися. Конкретних бізнес-ідей поки ми не чули, але це лише набір, реєстрація учасників. Про бізнес-ідеї ми будемо вже говорити на старті. В процесі навчання навіть передбачені бізнес-практики, де вони будуть працювати саме із успішними бізнесами не тільки ветеранів, принаймні з людьми, які змогли створити бізнес. Вони
почують про те, як їм це вдалося, вони побачать, як вони реалізують свої ідеї. І, по-друге, ми плануємо також менторство, настанови, так скажемо, для тих, хто все ж таки схоче відкрити власну справу і піти далі. Ми запрошуємо практиків почитати на цих курсах, тобто їм будуть розповідати люди, які це роблять, які через це пройшли і знають, як воно діє. Тож військові в першу чергу такі ж самі люди. Тобто, звичайно, що ми спрямовуємо максимально на те, щоб допомогти їм реалізувати себе у цивільному житті. Окрім навчання, в курсі ще є психологічні тренінги, такі, які мотивуючі, самопідтримка, профілактика вигорання емоційного. Тобто, допомогти максимально їм комфортно війти в цивільне життя. І реалізувати, можливо, свої ідеї, бізнес-ідеї. Це навчання навикам. Це не обов'язково, що людина зараз має вже відкривати власну справу, але отримати навик такий корисний, як планування бізнесу, написання бізнес-планів. Проєкт «Бізнес-ветеранів. Ідея, планування, реалізація» впроваджується за технічно адміністрування ініціативного центру сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання» та сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в межах проєкту «Розширення можливостей громад в Україні», фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів. А більш детально про його суть, етапи та учасників маємо можливість розпитати у Анни Норд, директорки громадської організації «Майстерня добра» та координаторки даного проєкту «Бізнес-ветеранів. Ідея, планування та реалізація». Вітаємо вас, пані Анно. Тож, з якою метою виникла ідея створення даного проєкту? Адже наразі досить багато державних програм направлено на підтримку ветеранів. В чому його особливість? Слухаємо. Доброго дня! Це ідея виникла для того, щоб допомогти нашим ветеранським родинам створити свій бізнес. В когось є ідея, в когось є тільки такі частинки ідеї або несформована ідея. І сьогодні наша задача стоїть в тому, щоб дозволити людям потрапити в те середовище, яке їм дозволить конкретизувати те, що вони хочуть, що вони можуть. Проєкт «Бізнес ветеранів. Ідея, планування, реалізація» – це ініціатива, яка реалізується громадською організацією «Майстерня добра» за підтримки і адміністрування єднання і за сприяння програми розвитку ООН в Україні, а також за фінансові підтримки Європейського Союзу і проєкту «EU for Recovery» і за підтримки уряду Королівства Нідерландів. В цьому проєкті фактично ми започатковуємо, я сподіваюся, дуже великий, тривалий і на довге життя проєкт «Ветеран Стартап Хаб». Це буде місце, це буде коворкінг, де будуть збиратись креативні члени ветеранських родин і разом з бізнесменами, студентами, викладачами кристалізувати думки щодо бізнесу і доводити їх до реалізації. Скажіть, будь ласка, а що передбачено на базі закладу чи, можливо, відвідування якихось інших локацій? Як це буде? Я вам дякую за таке гарне питання, яке наводить нас на правильні тези для наших слухачів. Що це буде? По-перше, це навчальний, безумовно, проєкт, який стосується підготовки бізнес-планів, і ми орієнтуємося на те, що ці бізнес-плани готуються для інвесторів. Наша мета – це підготувати реальні бізнес-плани під реальний бізнес і залучити потім для фінансування банки, які надають пільгові кредити або які мають спеціальні програми для започаткування бізнесу. Також нашим партнером постійним, багаторічним є наша обласна служба зайнятості. Вони теж мають фінансування для відкриття нових бізнесів, власних справ. Тобто це такий повноцінний стартап-хаб, тобто місце, де народжується підприємство. Як буде проходити навчання? По-перше, подати заявку треба для того, щоб потрапити на це навчання до 19 жовтня, а початок навчання буде 21 жовтня. Подавати заявку може обмежена, безумовно, тому що там будуть дуже гарні бізнес-тренери вести цей курс.
30 місць ми маємо на сьогодні. Ну, можливо, ми, якщо буде багато бажаючих, можливо, ми декого ще візьмемо поверх 30 місць. Mm-hmm. Навчання будуть відбуватись онлайн і офлайн. Це будуть, ну, такі тренінгові в основному курси, на яких то кожен буде працювати над своїм бізнес-планом і постійно проговорювати, пропрацьовувати свої бізнес-ідеї. Будні дні буде ввечері і в онлайні, а вихідні дні в суботу, це повний робочий день, буде в офлайні. Також у нас, оскільки всі потребують цього, особливо для стартування бізнесу, для того, щоб переформатувати своє мислення під підприємницьке мислення, у нас будуть ряд психологічних тренінгів. І такою суперрезюмінкою цього курсу є те, що ми будемо також прокачувати власний бренд власників цього майбутнього бізнесу. Тобто ми починаємо з людини, з її психологічного стану, з її мислення, з дизайну її мислення. Є такий напрям в стартап-індустрії. Потім ми створюємо зразки мінімальні, потім ми робимо також по канві розписуємо цінності, на які орієнтований буде цей бізнес і що фактично ми продаємо на ринку, що ми не товари продаємо, ми продаємо цінність, за яку нам споживач буде сплачувати кошти. Пані Анно, скажіть, будь ласка, а хто може бути учасником? Це жителі міста Миколаєва чи області? І яка вікова категорія? Ну, вікових обмежень, безумовно, в нас немає. Це була б нерівність. Також немає гендерних обмежень. Але є обмеження, оскільки це стосується проєкту, по приналежності до ветеранських родин. І щодо області, то також, якщо вони, наприклад, будуть знаходитися в Доманівській громаді, онлайн, це зрозуміло, а офлайн вони мають добиратися, але за власний кошт. Правильно зрозуміло, якщо такі будуть? Ні, ми не компенсуємо дорогу, да, в цьому проєкті, але буде можливість, ну, максимально потрапляти на всі заняття. Я думаю, що навіть ті заняття, які будуть в офлайні, вони будуть обладнані камерами. Ми розуміємо, що не всі можуть добратися, ну, на всі заняття, але бажано теж таки офлайн заняття відвідувати, тому що ну, є такі моменти, які не можна зробити, сидячи вдома. В рамках цього курсу в нас передбачений індивідуальний коучинг. Це робота безпосередньо з людиною, з її запитами, ну, стосовно бізнес-плану, зрозуміло, не психологічними запитами. Да? Є робота в групах, на яких даються теоретичні знання, на яких там практичні кейси пропрацьовуються. А є безпосередньо робота конкретно з своїм тренером по своєму бізнес-плану для того, щоб адаптувати його до конкретного інвестора. Також будемо запрошувати інвесторів з їх пропозиціями щодо фінансування бізнесу, тобто всі будуть їх мати, вони будуть обізнані. Під конкретний запит будуть робитися саме ці документи для того, щоб ми реально побачили... Не тільки на папері, а в реальному житті, я так розумію. Так, так, да. Ну, тобто не тільки зробити там якісь там таблиці, невеличкі описи, так, які потім, крім паперу, нікуди не вийдуть. Да? Ну, там хтось отримає якесь фінансування. Але ми хочемо саме змінити мислення, дати людям зрозуміти, що це таке, їм відчути це, щоб вони зрозуміли, що таке підприємництво, що таке, хто такі підприємці, і як треба ідею трансформувати до старту бізнесу. Ми говоримо про те, що до 19 жовтня бажаючі подають заявки, але обиратимуть, ну, припускаємо, 30 осіб. А яким буде конкурс? Тільки з критерії чи побажання, переваги? По-перше, подивимося, скільки людей прийде і скільки треба буде відфільтровувати, як так, ви кажете. Так. Ми будемо намагатися охопити тих, хто забажає, тому що в нас є якби мінімальна кількість по проєкту, але ніхто нам не заважає викладати матеріали. У нас є сторінка в Фейсбуці цього проєкту. Будь ласка, звертайтесь, так вони називаються. Бізнес ветеранів, ідея планування, реалізація. І я думаю, що там, де будуть онлайн заняття, ми будемо постійно підтримувати.
включати більше бажаючих, ті, хто захоче. І, можливо, цей проєкт буде мати продовження, так би мовити, серійним стане, якщо таких людей буде багато. Ви знаєте, Галина, я вам дуже вдячна за таке ваше ставлення до цієї програми. Я взагалі вважаю, що у нас значна кількість людей якби зависла в цій ситуації, яка є особливо в наших прифронтових областях. Да? Наш проєкт направлений на Миколаївську, Херсонську область. Але не зрозуміло, скільки буде це тривати. Ми б хотіли, щоб закінчилось швидше. Але навіть якщо закінчиться, все одно зміни відбулися. І треба жити, треба робити, бажати, щось змінити навколо себе, да? Я думаю, що головна ознака того, що ми зараз починаємо, це зміна ставлення. Зміна ставлення людей до того, що їх очікує, оточує і так далі. І коли людина започатковує бізнес, це розвиток регіону, це відповідна сталість регіону. Не сталість в плані, що нічого не зростає, нічого не падає, а сталість в плані, що люди вірять, то, що тут щось буде. І можна на перспективу щось обирати і думати. Ну так, це для них. І сьогодні ми бачимо, що робочі місця, які були, тобто структура зайнятості в нас серйозно змінилась. І тому от якраз формування цього креативного класу у вигляді підприємців, особливо з родин ветеранів, які свідомо захищають Україну, або захищали, або хтось в їх родині загинув на захисті України. Це саме про цих людей ми зараз говоримо. То якщо ці люди створюють бізнес, то це говорить про те, що ми вже маємо тут не народонаселення, що ми маємо націю, яка бореться в тилу, яка бореться безпосередньо на фронті і яка бачить майбутнє. Ми дуже вдячні всім організаціям, які долучились до того, щоб започаткувати ці гранти для ветеранських саме хабів, для бізнесу ветеранських хабів. І хотіла сказати, що цей проєкт, ми для себе маємо таку коротку його назву, це «Ветеран Стартап Хаб». І я сподіваюся, що він буде мати таке дуже гарне продовження, розвиток. І це тільки початок великого-великого довгого шляху, який, я сподіваюся, на Україні і тут у нас, в Миколаївській і Херсонській областях, допоможе ветеранським бізнесам, ветеранським родинам створити свою мрію і розвинути себе. Дякуємо вам, пані Анно, і сподіваємося, що нова програма для ветеранів та ветеранок їхніх родин дасть реальні інструменти для того, аби розпочати власну справу. А ветеран Стартум Хаб стане місцем, де, так би мовити, зростуть нові ідеї та нові бізнеси. На цьому сьогодні завершимо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.